Ну і до друзів. Доброї ночі. Здравствуйте. Доброї ночі. Доброї ночі. Здравствуйте. А зверну вашу увагу, що Максим і Влада не знайомі. Це правда? Так, правда. Влада не займається з тренером, Владо. Підтверджую, якщо я буду брехати, то ти мене зупиняй. Ну і побачились вони вперше саме тут. Всі прийоми, які ми зараз будемо тестувати в нашій студії, для Влади будуть уперше. Клас. І так, ми почнемо з такого простого прийому, коли дорослий може просто дитину взяти за руку. Угу. Схопити за руку, кудись тягнути. Дитині потрібно зробити наступну річ. Притискаєш ліктя до корпусу. Далі знаходимо великий палець. Розвертаємо свою руку тонкою частиною і повертаємо весь корпус. Давай, давай, давай! Молодець. Працює. Прийоми прості, вони не потребують значної фізичної сили. Тому вони будуть працювати. Далі. Наприклад, дитину можуть схопити за одяг. Піднімаєш руку вгору. Добре, повертаєшся боком до мене. Притискаєш мою руку і провертаєшся під руку. Опа! В принципі, вони дуже працюють на ричагах і буде боляче людині, вона відпусте. Наприклад, ситуація наступна. Дитина йде з рюкзаком, як завжди. Можуть схопити за рюкзак. І так, що ми робимо? Руку просовуємо крізь одну шлейку. Дитина може розвернутися, побачити, якщо, наприклад, це якийсь жарт, хтось з однолітків там, чи з однокласників, вона може забрати рюкзак. Якщо людина не знайома, може просто втікти і лишити речі. І має втікти, і залишити має речі. Втікти, звісно, тому що речі, вони чогось варті, але порівняно з життям дитини і здоров'ям, вони нічого не варті. З тобто вашого дозволу, я думаю, кожен з цих прийомів має завершуватись словом «втекти». Втекти, адже, так. От, після у дитини, от, на жаль, так складається, що у дитини проти дорослого, навіть якщо у дорослого немає якихось навичок, шансів дуже мало. Нуль. Треба або втікати, або звати на допомогу. Так. Далі. Трошки жорсткіше. Коли ситуації складаються таким чином, що якась агресія сильна, дитину можуть схопити за волосся. Я не буду. Так, схопити за волосся. Це може відбутися. Що ми робимо? Піднімай дві ручки вгору, притискай мою, трошки присідаєш, відходиш назад і тепер крутишся в будь-яку сторону. Давай, давай, опа! Є така штука, коли ось, дуже, дуже цікава річ, коса. Якщо зробити ось так от, то це дуже погано. Це просто без варіантів. Варіантів фактично немає. Якщо там дитина зреагує, встигне вдарити там в пах чи якось, то ще є шанс маленький. А так варіантів насправді немає. Складний момент, коли дитину хочуть викрасти. Просто от беруть на руки, взяли, там підняли і несуть кудись. Тут потрібно кричати, тут можна і потрібно кусатися, царапатися, там давити на очі, все, що завгодно, щоб тебе відпустили. Або якось привернути увагу інших людей, які, можливо, допоможуть. Максиме, я знаю, що ви не з порожніми руками ще принесли нам кілька простих предметів, які можуть врятувати життя. Це правда? Так. Вони є у мене в сумочці? Деякі є, а деяких може і не бути. Давайте, що розбирати. Я порекомендую? Те, що є у вас в сумочці, це ключі звичайні. Так? Іноді буває так, що треба давати опір і можна затиснути ключі ось таким от чином. Ні в якому разі не потрібно брати їх між пальцями. Не потрібно. Це потримайте неправильно. Кілька секунд, будь ласка, щоб ми бачили, отак як правильно не треба, і як неправильно. Так не треба. Так не треба. Чому так не треба? Тому що при нанесенні удару можна собі травмувати пальці, можна навіть поламати. Тому що ми не знаємо, як зіграє ключ. Коли ми тримаємо, наприклад, ось так от, це в нас наче якась палка там, чи ручка, чи ще щось. Це інструмент, яким ми можемо штрикнути. Або ось так, як завгодно. Навіть якщо він іде в сторону кудись, він нас не травмує. Так. Як варіант. Друга штука. Це звичайний свисток. Чим він корисний? Так, діти можуть кликати на допомогу. Але вони не завжди зможуть закричати. В ситуації, коли стається щось несподівано, така екстрена ситуація, дитина може перелякатися,
в неї просто не стане голосу. І свисток, кричати вона не зможе, а дути вона зможе. І свисток, він буде, скажімо так, сигналом, що щось навколо відбувається, і інші люди можуть звернути увагу. І це дуже важливо. Тому що свисток ми не так часто чуємо на вулиці, як, наприклад, дитячий крик. І третя річ – це в мене ліхтарик. Ну, в мене тактичний ліхтарик, але, в принципі, можна вибрати будь-який, яким можна захищатися. Саме просте – це, наприклад, можна засвітити в очі. Угу. В якісь, в темну пору дня це буде дуже ефективно. Цей в мене ліхтарик, наприклад, з режимом стробоскоп. Він так от мигає, і це дає дуже класний ефект. Реально, якщо трошки на вулиці темно, а зараз іде час осінь, зима, і вже буде темніти дуже швидко. І людина буде, скажімо так, обезброєна на 10-15 хвилин, неї дуже буде погано зором. Далі він відновиться, але... Але вас там уже не буде. Але щось зробити або наздогнати, наприклад, ту ж дитину або дорослого, так, який захищається, буде дуже складно, бо людина певний час дуже погано бачить. От таким от чином. Треба розуміти про крик. Що дитині кричати? Що? Деякі кажуть, що треба кричати там «пожежа», чи «допоможіть», чи ще щось. Іноді на ці фрази люди навколо можуть не звернути просто уваги. Подумають, ну, дитина там собі щось виридує, там, або там кричати «відпусти мене». Кричати треба прості фрази. Що? «Це не мій тато, не моя мама». Або це чужа людина, це чужий. І тоді дорослі, дякуємо, скоріше всього звернуть увагу. Пане Максиме, дякую вам. Владо, правда, спасибі. Я бажаю щиро, щоб ніколи в житті вам не знадобилися ці прийоми, не загодилися. Але...